рівне середина 19 століття. До невеликого містечка приїжджає випускник Київського університету, який викладатиме у місцевій гімназії і дивуватиметься тутешнім укладом. Пізніше вчитель напише спогади, що стануть частиною вражаючих і жахливих водночас історій життя провінційної Російської імперії. Жахливий сморід, нескінченні ігри в карти, корупція і любовні пристрасті – головні риси Рівного 100 років тому. Сюди перенесли гімназію, прибув перший потяг, що покращило економічне становище населення. Проте потворне культурне обличчя міста зводило на нівець будь-які успіхи і позитивні враження у гостей. Такою була загальна тенденція у російській державі. Автоном Салтановський приїжджає до Рівного у 1849-му. У цих стінах 10 років успішно працює реальна гімназія, в якій вже вчителювало багато цікавих людей, з-поміж них Микола Костомаров та Пантелеймон Куліш. Всі вони напишуть свої спогади про місто, однак перші враження будуть приблизно такими, як у російського письменника Короленка, який навчатиметься тут дещо пізніше. Ровно, городок маленький. Он раскинулся внизу, над сонными заплесневевшими прудами, и к нему приходилось спускаться по отлогому шоссе. Несколько больших прудов, соединенных тихими речушками, залегали в широкой ложбине, и городок расположен был по их берегам. На левой стороне пруда стояло двухэтажное просторное здание гимназии. Життя міста тісно переплітається з політичною історією цілого регіону. Після розпаду Речі Посполитої Рівне входить до складу Волинської губернії, що відображається на чиновниках. Сюди на зміну полякам приїжджають бюрократи з Росії. Це відбувалося дуже непросто. І фактично зміни між 18 і 19 століттям, перші суттєві, ми повинні позначити оцю межу 1831 роком, знаменитим польським повстанням, після якого починають поступово замінювати польських чиновників на з глибинок Росії. Проте через 30 років, напередодні другого польського повстання, ситуація зміниться. Як згадуватиме Султановський, у Рівному шляхом підкупу та закулісних домовленостей поляки повернуть статус-кво, займуть важливі чиновницькі посади та відкрито висміюватимуть царську владу. Ніхто на це не звертатиме уваги. Це стосувалося всіх, тому що описували, що брали, як кажуть, і вчителі, і брали директори гімназії. Ну, явище таке було досить розповсюджене. Я вже мовчу за адміністрацію військову, повітову, де як хабарі були звичайним явищем. У чиновників існували свої звички. Хтось для грошей закладав руки за спину, а декому купюри клали на спеціально відведене місце на робочому столі. Вашим завданням було знати ці звички, аби розраховувати на позитивне вирішення своїх питань. Це я вишиваю кишльок. Скажіть. Хабарі та корупція – одна з найголовніших ознак того часу. Автоном Салтановський згадує, як під покровительством одного з чиновників у Рівному діяла організована команда солдат-грабіжників. У паніці люди ставлять решітки та барикадують вікна і двері. У відповідь бандити маскуються і вдираються вдень у помешкання рівнян і крадуть у них на очах все, що потрапляє під руку. Частину награбованого Ішлінський забирає собі, роздає злодіям, а решту відправляє та продає до інших губернських міст. На скарги людей командувач корпусу не реагує, адже постійно отримує якусь винагороду. Справа закінчиться пограбуванням командира піхотного полку Бібікова, що приїде невдовзі до Рівного. Він має хороші зв'язки у Петербурзі, тому Ішлінському не вдасться відкупитися. Його арештують і посадять до в'язниці, де він помре, не діждавшись суду. Ізвольте, готов продати вам. У 19 столітті розвиток міста з-поміж всього визначає гімназія.
Її переносять до Рівного за клопотанням його власника. Власник міста Рівного, який вважався такою людиною, яка виступала за розвиток освіти, за розвиток культури, свого роду меценатом був, він звернувся до керівництва Київського учбового округу з пропозицією, від якої вони не змогли, як кажуть, відмовитися. Він запропонував, якщо цю гімназію Склевеня переведуть до Рівного на постійне місце перебування, то він обов'язується, по-перше, надати земельну ділянку для будівництва спеціального приміщення двоповерхового кам'яного будинку. По-друге, він зобов'язався передати ще ряд будинків, які були в його власності. Так з'явиться головна споруда гімназії. Оранжерею Любомирських пристосують для житла учнів та викладачів. На потреби навчального закладу поляки також передадуть своє родове гніздо – палац. Тут, у великому просторому залі, облаштують католицьку капличку. Сучасники дивуватимуться, як під час богослужінь на присутніх з розписаної фресками стелі дивитимуться голі міфологічні боги, богині та амури. Поступово відбувається їх розорення. Вони покидають палац Любомирських, самі переселяються на гірку, це на території нинішнього парку Шевченка, і облаштовують собі невеличкий палацик, який досить відомий був на той час у Рівному. Напевне, одна із причин, чому вибирається це місце, тому що як і попередній палац, так і цей, це показувало відокремленість заможньої верхівки, магнатів від односного суспільства. У палаці, окрім католицької каплиці, проживають сім'ї викладачів. Вчитель Пухальський розбирає мармурові каміни, розбиває стіни, зриває паркет у пошуках родових збережень Любомирських, що за переказами було тут заховано. Керівництво гімназії не виділяє кошти на ремонт будівлі, а тому вона занепадатиме. Ось так виглядав палац на гірці, куди перебираються Любомирські. У 1857 році у цьому будинку гостює імператор Росії. Життя у місті змінюється з появою шосе, а на новозбудований залізничний вокзал прибуде перший потяг, що поліпшить добробут рівнян. Яке було суспільство в Рівному? І воно ділилося вже тоді на декілька категорій. Скажімо, вища верхівка, магнати, вони збиралися біля Любомирського, були в палаці. Фактично, інші сторонні люди туди не мали ніякого доступу, навіть, скажімо, якщо вони мали і середній прибуток, і займали якісь навіть посади, не кожен міг туди попасти. Друга категорія – це, скажімо, чиновники середньої руки, торгівці, окремішна група, яка стосувалася адміністративних діячів, скажімо, і представників гімназії, це вчителі, директор, господарча частина. Ну і певне, ми повинні говорити про тих селян, міщан, біднішу частину, яка існувала в Рівному. А ще тогочасне Рівне надзвичайно захоплюється азартними іграми. Пішов тамбовський мужик, пішла стара попадья. Автоном Салтановський згадував, що у карти грали вдень, грали вночі, під час весіль, хрестин, поминок. Карти вижалися у сні. Дискутували у більшості випадків також про них. Преферанс був найголовнішою розвагою у чиновників, викладачів, суддів та жандармів, адже інших занять вони не уявляли. Окремою розвагою були любовні походеньки, яких майже не приховували. Зі спогадів рівненських очевидців можна скомпонувати цілий роман або відзняти справжній серіал. Коханці дружин чиновників вирішували справи без хабарів, поневолюючи жіночі серця. Байдужі бюрократи не знали або закривали на це очі. От, наприклад, якщо брати Веніаміна Васильовича Авдієва, вчителя словесності Короленка, ось по ньому можна, навіть по історії мого сучасника, там описується, як дозвілля було у вчителів, що або читати, або грати в карти, або, вибачте, спиртне. Про жорстокість російських поміщиків та польських паничів написано багато творів у літературах різних народів.
Окремо варто зупинити увагу на жорстокості у ставленні до рівненських гімназистів. Несвоєрівне перебування на вулиці після 10 вечора. Був замічений на вулиці днем з хлистом, арешт 2 години. В 5 часов дня був зустрічен класним наставником не в формінній одежді. 3 часа арешту, 3 години арешту. Ну, найбільше арешту після 11-ї ночі був замічений на вулиці з незвісною дівицею. Цікавий випадок. Були обнаружені в 10 часов вечора в гостиниці гамбурзькі номера в компанії 3 гімназистів Острозької гімназії і 3 посторонніх ліц. Учні відвідали в невизначений для цього час біоскоп, тобто кінотеатр, біоскоп, і за це вони були покарані арештом. Згадані кінотеатри з'являться у Рівному наприкінці 19 століття. Культурне життя міста було сірим та буденним, хоча траплялися винятки. Князі Любомирські разом з магнатами теж намагалися організувати певне дозвілля. І, наприклад, запрошували часто музикантів. Не тільки там десь з якихось найближчих населених пунктів, але й запрошував, наприклад, з Варшави. Відомий там музикант Конський, який разом з братом вони часто виступали в Варшаві, є одним із організаторів консерваторії Варшавської, і навіть виступали під час коронації королеви Вікторії, вони давали концерти на території нашої Рівненської гімназії. Вистави та концерти служать прикриттям для поляків, які планували повстання у 60-х роках. Адже будь-яке публічне зібрання цікавило поліцію. Але проблем не виникало з гральними картами та інтимними побаченнями. Рівне у 19 столітті віддзеркалювало російське суспільство у мініатюрі. Корупція та хабарництво на фоні економічного розвитку стали ложкою дьогтю тоді, що заважають українцям нині.